Померла жінка з Конотопщини, була хвора на коронавірус. Такі результати повторного дослідження отримав обласний лабораторний центр. Про це під час брифінгу розповів керівник центру Володимир Збаражський. Учора після брифінгу надійшли результати лабораторного дослідження із референс-лабораторії міста Києва. У жінки встановлено коронавірус. Лабораторні дослідження, тобто результат, протокол досліджень, буде направлений в Конотоп. Сьогодні я дав команду, щоб відправили в Конотоп лікувальну мережу тій ПМСД, яка направляла ці результати. Нагадаю, 59-річна жителька села Козацьке померла 31 березня. У Сумському обласному лабораторному центрі тоді повідомили, вона була хвора на коронавірус. Аналіз, який взяли у жінки 29 березня, показав негативний результат на COVID-19. Саме цю довідку оприлюднила 2 квітня донька померлої на своїй сторінці у Фейсбук. 3 квітня аналізи мешканки села Козацьке відправили на повторне дослідження до Київського лабораторного центру. Загалом на Сумщині станом на 8 квітня зафіксували 56 випадків COVID-19, сказав Володимир Збаражський. За останню добу виявили 5 нових хворих. 2 додалося у Конотопському та Шосткинському районах, 1 у Сумах. Загалом статистика така. У Конотопському районі маємо 27 випадків, 2 з них летальні, у Кроловецькому – 13, у Шосткинському – 6, у Тростянецькому – 2, у Сумах та Охтирці – по 4 хворих. Також Володимир Збаражський розповів, що село Козацьке, де зафіксували найбільшу кількість випадків захворювання, їх тут 19, ізолювали. На в'їзді у село встановили 3 пункти пропуску. На них працюють медики, поліцейські та рятувальники. Заїжджають в карантин спецтранспорт. Це лісогосподарське, лісники, агрофірма села Козацьке і транспорт з харчовими продуктами, який доставляє по заказу, підчеркую, по заказу жителів села, пакети, які підвозяться до кожного двору, оставляються біля двору, і ці пакети потім забираються жителями цих будівель. Виїзд є на власному транспорті, причому воно опрацьоване спільно з ТБНС, комісією ТБНС Кливецького району. Значить, на власному транспорті виїжджають тільки працівники залізниці, декілька чоловік, газового господарства та автозаправочної станції. Там прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу області безкоштовно отримують засоби індивідуального захисту. Про це розповіла директорка обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Шевченко. За її словами, це перший благодійний транш – 1000 масок надійшов до їхнього центру. Станом на сьогодні в Сумській області проживає, функціонує 144 прийомних сім'ї, в них проживає 281 дитина та 30 дитячих будинків сімейного типу, в яких проживає 194 дитини. Це тільки перша допомога.